Близько опівночі сьогодні пішов з життя військовослужбовець військової частини 3014, який внаслідок необережного поводження зі зброєю отримав вогнепальне поранення 29 липня. Досудове розслідування Національної поліції, а також службове розслідування Національної гвардії продовжується. Всі витрати на поховання та транспортування командування та особовий склад НГУ бере на себе. Якщо військовослужбовці захочуть, виявлять бажання, то на Тернопільщині, там, де він народився та проживав, там буде поховання, можливо, там вони з ним зможуть проститися.